Хмельничанка Людмила Коломієць раніше працювала соціальним працівником. Додає, під час карантину важко знайти роботу, тому і звернулася до центру зайнятості. Я шукала сама роботу і звернулася до центру зайнятості, оскільки зараз трошечки важко її знайти. Я шукала саме на державну службу, і поки зараз карантин, то конкурси не оголошені. І так, довелося написати заяву в центр зайнятості, щоб пішукали саме роботу. Заступниця директора Хмельницького міського центру зайнятості Інна Білик розповідає про процедуру подання документів, аби встати на облік до центру зайнятості під час адаптивного карантину. Хмельницький міський центр зайнятості здійснює дистанційне обслуговування громадян. Для осіб, які бажають зареєструватися, потрібно подати дві заяви з проханням надати статус безробітного, а іншу заяву з проханням призначити допомогу по безробіттю. Ці заяви можна подати шляхом безпосередньої вкидання в скриньку, яка розташована біля вхідних дверей до центру зайнятості, або ж подати на електронну пошту міського центру зайнятості, чи за допомогою заповнення відповідних бланків на державному порталі «Дія». При зверненні до центру зайнятості людині назначається допомога по безробіттю з першого дня звернення, незважаючи на причини звільнення з попередньої роботи, каже директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Допомога по безробіттю платиться в нас в двох варіантах. Перший – це для незастрахованих 180 календарних днів, для застрахованих – 360. Сума допомоги, як я вже сказав, розраховується по-різному. Мінімальна на сьогоднішній день – 1000 гривень, максимальна обмежена там зараз постановою змінено там 8700 гривень. Тобто, якщо навіть людина не отримала там 20-30 тисяч, вона все одно більше 8700 не отримає. За 12 березня початку карантину по 23 липня 2020 року звернулося за допомогою у центри зайнятості області 12,5 тисяч осіб, додає Сергій Черешня. Ті, хто звернулися, більше 60% якраз втратили роботу під час карантину. Ці люди, які були в нас на обліку в цей період, їм не просто вони перебували, а їм шукали роботу так само, тому що в цей період майже 1600 роботодавців нам подали вакансії про потребу в теж працівника. Нам майже 7,5 тисяч вдалося людей працевлаштувати навіть в період карантину. Під час карантину найбільшим попитом користувалися вакансії сільського господарства, говорить Сергій Черешня. Карантин не міг зупинити ні посівну, ні обслуговування, там, де з тваринами люди працюють, сади, обрізка. Потреба була в водіях. Потреба була в почтальйонах, в кур'єрах. Швачки – це ті люди, які працюють з інструментом, слюсаря, механіки, зварники. Різко звузилась кількість вакансій, що стосується продавців. За словами Сергія Черешні, наразі на обліку в Хмельницькій обласній службі зайнятості перебуває понад 17 тисяч безробітних, серед яких 54,5% – жінок, 45,5% – чоловіків. Безробітних, котрі мають вищу освіту – 47%. Особи, які закінчили професійно-технічні навчальні заклади – 44%. Та 9% – осіб, котрі закінчили загальноосвітню школу. За віковими групами 42% складають громадяни віком від 45 років, 27,5% – особи віком від 35 до 44 років та 30,5% молоді віком до 35 років. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.